Мелодія пензля. Персональну виставку презентував коломийський художник Олег Лобурак. Творчий захід митець приурочив власному 50-літньому ювілеєві, тому й представив на виставці 50 своїх картин. А ще цією виставкою відкрився новий мистецький рік у світовиді. Художник, скульптор, автор громадської ініціативи «Кіт Гудзик», проєкту «Коломийські камінці», першого мультика та казки про Коломию, дизайнер інтер'єру, засновник першого фестивалю дитячої творчості «Коломийські мініатюри», один з героїв кліпу про Писанкову. І це ще не весь перелік талантів коломиянина Олега Лобурака. Митець своїм творчим вмінням завдячує власним батькам. Його тато – різьбяр, мама – майстриня кераміки. Я народився в сім'ї художників, відповідно, попри те, що у мене є ще рідний братик і рідна сестричка, то вони, як то кажуть, не зацікавилися цією темою. А я якось, для мене не було ніякого вибору, тому що я виріс серед пензлів, фарбів, і оскільки в ті часи художники працювали і ночами, і на роботі, і таке-всяке інше, то я був ще і серед художників Коломиї, яких я добре знаю, і багатьох вже нема серед нас. І Андрій Коренюк, і Олександр Микитович Механько, і дуже багато таких відомих митців, які вплинули на те, що такий вибір був. Мелодія пензля – це своєрідний підсумок творчої діяльності з нагоди 50-ліття. У світовиді художник символічно представив 50 творів. Назвати точну цифру своїх картин Олег Лобурак не береться, каже, їх точно вже більше тисячі. У своїх працях старається передати та підкреслити особливість столиці Покуття. І вони є по цілому світу, і вони не всі зафіксовані. От, для прикладу, моя мама працювала ціле життя, але зафіксовано фактично тільки останній момент її творчості. Вона вважається кераміком, звичайно, в неї чудові твори. І були такі, що були до тисячі експонатів, виставка на тисячу творів було в кабінеті Гуцульщини, але у нас не залишилися згадки. Так само і в мене. Тисячі картин, але я просто... Тут є просто те, що лишилося в майстерні, то, що друже казав, ні, дай мені оту, а це якась нефайна, то вона сілишила. То те, що сілишила, я не брав ніяких друзів, то ми трошки от з тих, що сілишили, зробив таку невеличку виставку, щоб вам показати. Свою виставку Олег Лобурак жартома назвав вінігретом, бо тут представлені різні жанри – малярство, графіка, ілюстрація, акварель, коренепластика. Усі представлені твори автор готовий продати. Це буде не просто виставка, це буде виставка розпродаж. Просто все. Після цієї виставки всі картини, ну, звичайно, крім якихось автопортретів, або негарних, або ще щось, вони залишаться. А всі решта, вони розійдуться по друзях. І ви це побачите на сторінці в Фейсбук. Так, це буде так, якось так обіграно, цікаво. І постараюсь, щоб все було гарно. Цією виставкою Олег Лобурак завершує певний етап у своєму житті і розпочинає нову сторінку. Поділився планами. Митець відкриває новий творчий проєкт уже у конкретному спрямуванні. Це буде до сотні картин на тему «Аркана». Перше полотно вже представив на виставці. Називається робота «Народження Аркана». На тлі цієї роботи ювіляра привітав юний музикант Лука Суслов. У день ювілею Олега Лобурака виставкова зала світовиду була вщент заповнена. Близько сотні гостей завітали на персональну виставку, аби привітати художника. Одне з побажань, яке повторювали більшість – не втрачати оптимізму та щирої посмішки, яка притаманна саме Олегу Лобуракові. Людина талановита, яка тут стоїть, він дійсно живе душею в цій Коломиї. І ось ця виставка, яка має назву «Мелодія пензля», я би сказала, мелодія душі, мелодія серця Олега Лобурака, вона тут, в Коломиї. 50 років назад, тому Бог, напевно, створив такі замисли і дарував Україні, батькам Олеговим, чудового сина Коломиї, великого місця, художника, скульптора і
просто хорошу людину. Такий самий відрізок життя, запланувати ще більших творчих досягнень, творчих наснаг, щоб наступний рік, наступна половина була багатшою, творчішою. Мої бажання сили, здоров'я, натхнення, творчих здобутків, реалізації всіх задуманих планів, Господнього благословення, любові, опіки на многих літ. Маю право вручити подяку Олегу Лубораку за вагомий внесок у розвиток і популяризацію декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, презентацію культурних надбань Коломийщини на всеукраїнському і європейському рівнях, багаторічну творчу співпрацю з відділом культури Коломийської районної державної адміністрації та з нагоди славного 50-літнього ювілею. Я маю сьогодні величезну честь від Коломийської регіональної організації спілки художників, від асоціації місців і від себе особисто, дуже щиро тебе привітати як колегу з такою виставкою, бо це поважно. Ти комітець Мацю вітаю в творчих успіхів, натхнення, щастя, миру. Всього найкращого. Дякую. Дякую за дружбу. І я бажаю тобі, щоб ти отак радів життю і далі. Щоб це світло таке від тебе, такий позитив, щоб він випромінював далі. Можна до нього звертатися, можна замовляти, можна навіть із цих робіт сказати, що от мені ця подобається, хочу це в тебе купити. Художник живе тим, що він малює. А глядачі мусять себе мати вдома, цю духовну поживу. На відкритті Олег Лубурак запропонував гостям приємний сюрприз. Розпочав створювати нову картину. А переглянути персональну виставку митця та придбати його роботи можна у світовидіще до 10 лютого. Галина Досин, Андрій Гращук. Події НТК.